Слава Ісусу Христу, вітаю, Отче. Навіки слава, вітаю. Сьогодні завершальна катехеза про таїнство хрещення. Протягом багатьох тижнів ми говорили про це таїнство, дослідили його. Якщо підводити підсумки, власне, то хрещення є необхідною умовою для спасіння. Так? Що маємо знати ще про це велике таїнство, яке нам дає життя? Власне, говоримо про щось таке, як в кожному таїнстві якісь плоди, якісь наслідки. Ну, плоди – це те, що в нас, як то зерно, щоб уяву мати, зерно сіють у землю, зерно – це не є власність землі, це хтось його сіє, але потім земля вже, земля, вода, сонце і так далі приносять, роблять свою роботу, і зерно приносить плоди. Само зерно без землі не вродить, так само, як і слово Боже, без людини, ну воно просто якби зависло у повітрі, так і таїнства. Завжди є людина, яка приймає ці таїнства. Само таїнство, ну, хрещення, ну, вода і слова нічого не значать, якщо нема того, хто їх приймає. А навіть якщо їх хтось приймає, ну то повинен принести плід. Бо, на жаль, це про це говорили і оці церкві, і так далі, що можна, на жаль, прийняти таїнство, і воно буде дійсне само так по собі, але без плодів, ну то це погано, правда? Тобто, ну, перший плід, про який ми говорили, звичайно, це людина народжується в стані первородного гріха, так як належить до людського роду, і, ну, наслідок гріха Адама, правда, то і потім хрещення, ось перший плід цього таїнства, вже перший навіть такий, якщо дитина приймає, навіть несвідомий, змивається цей первородний гріх силою відкупительної благодаті Ісуса Христа. Ось це Христос помер за нас на хресті, там це відкуплення відбулося, і в таїнстві хрещення ми якби долучаємося до цієї заслуги, і це є ось такий перший плід. Ми це, зрештою, в кожному раз, коли нас визнаємо, ну, віру нашу, то в кінці там, що ми визнаємо одне хрещення на відпущення гріхів. Ось це ми віримо в це. Це є наш депозит віри навіть. Навіть всі собори потім це підтверджували, там Флорентійський собор, там у 15 столітті, Триденський собор у 16 столітті. Вони говорили, власне, про очищення первородного гріха. І, звичайно, якщо доросла людина хреститься, то і вже і всіх інших гріхів, які встигла вчинити перед хрещенням, також самохрещення знімає, стирає. Тобто, йдеться, якщо доросла людина приймає хрещення, то всі смертельні гріхи, які вона не бо ми не сповідаємося перед хрещенням, лише після таїнства хрещення всі інші таїнства можливі, правда? Там за одним винятком, якщо, ну, це мішані подружжя, буває, що одна сторона, але це ще при подружжі будемо говорити, охрещена, а друга ні, ну тоді ось уділяється таїнство подружжя, що коли одна сторона не охрещена. Це так ось такий виняток, бо там пара. Але в випадку індивідуального підходу до таїнств, ну то завжди таїнство хрещення має бути перше, початкове, і відповідно всі гріхи смертельні, навіть якщо хтось в дорослому віці хреститься, змиваються. Також, звичайно, належить пам'ятати, що після таїнства хрещення, це всі досвідчують, залишаються наслідки гріха первородності. Первородний гріх змивається, а наслідки залишаються. Мало того, ті люди, навіть які не досвідчили первородного гріха, а це такі люди відомі, як Ісус Христос, Боголюдина, бо мав людську природу, Діва Марія, яка була непорочно зачата і збережена від первородного гріха, але збережена, але наслідки один і друга досвідчили. Тобто хвороби, терпіння, страждання, обмеження тілесні,
духовні, то в певному сенсі теж, і смерть. Ось це все наслідки первородного гріха. Тобто ми, от, то, ну, подібно, зрештою, як з усіма гріхами, ми отримуємо відпущення гріхів. Це теж будемо говорити ще при таїнстві сповіді. Відпущення гріхів отримуємо, але наслідки гріха часто залишаються. І буває наслідки не лише в нас самих, але й в інших, кому ми біль причинили, зло, чи щось там образили когось, то, ну, нам пробачаються, як той розбійник на хресті, отримав відпущення всіх гріхів, але наслідки його злочинів залишилися на землі. Тому про це належить пам'ятати, що не все ось так стирається, якби не було. Так само первородний гріх, таїнство хрещення його стирає, це дуже важливе, але наслідки цього в нашому житті залишаються. Правда? Але вже важливо, що людина під час хрещення отримує, так, латиною це юстифікаціо, виправдання, усправедливлення. Тобто стає, іншими словами, наслідки залишаються гріха, але позбавлена кари за всі дотеперішні гріхи. Тобто людина, дякуючи таїнству хрещення, знову народжується, переходить від стану смерті до життя. До речі, апостол Павло порівнює хрещення до цього. Смерть для гріха. І він там говорить про поховання. Тобто, що грішна людина ось помирає, грішна. Її ховають, її вже немає, щоб потім воскреснути, подібно як Христос до нового життя. Про це він говорить, апостол Павло, якщо не помиляюся, в посланні до Римлян в другому розділі. Він це так ось гарно говорить. Ось, бо ті, тут він так пише: ми ж знаємо, що суд Божий відбувається по правді на тих, що таке чинять. Ну так. Перепрошую, трошки далі. Ага, ось. Ми, що вмерли для гріха, як нам у ньому далі жити? Ось цікавенька, мертві ж не живуть. Ми померли для гріха. І Павло дивується, як нам далі жити в грісі. Мертва людина померла після хрещення. Чи ж ви не знаєте, що всі ми, що у Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його охрестилися? Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих, славою Отця, ми теж жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з ним подобою його смерті, то будемо і подобою воскресіння. Знаємо, що старий наш чоловік став розп'ятий з ним, щоб знищилось оце гріховне тіло, щоб нам гріхові більше не служити. Бо хто вмер, той від гріха звільнився. Коли ж ми умерли з Христом, то віруємо, що й житимемо з ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не умирає. Смерть над ним більше не панує. Вмираючи, бо він умер для гріха раз назавжди, а живучи живе для Бога. Так само і ви вважаєте себе за мертвих для гріха, а за живих для Бога в Христі Ісусі. Ось так Павло це описує, що хрещення дає смерть для гріха. Тобто до хрещення людина є дитиною першого Адама лише, а після хрещення стає дитиною Божою. Завдяки другому Адаму, то Ісусу Христу. Тобто вмираємо для гріха, живемо для Бога. Але схильність для гріха знову-таки залишається. Це і наслідок первородного гріха, схильність до гріха і так далі, слабкість. Тобто людина навіть після хрещення здібна чи схильна впасти в гріх. Але тому маємо наступні таїнства. Бог милосердний не залишає людину після хрещення, а тільки дає їй знову можливість покаяння, повернення, ось таїнство сповіді і так далі. Іншим плодом, ось перше це очищення, але іншим наступним плодом таїнства хрещення не просто очищення від первородного гріха, але теж з'єднання з Христом. В іншому посланні, там до Галатів, у третьому розділі Павло пише: всі, щоби у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Ось як ми одягнені в Христа. Тому на під час хрещення так є, ну, символічне, традиційне зодягнення в білу одіж, таку якби у Христа. Правда?
новохрещену людину, дитину навіть там прикладають, щось одягають дорослі, правда, такий символ нового життя у Христі. Тому що, ну, дійсно, після хрещення, завдяки вірі в Ісуса Христа, тобто живучи вірою, життя людини стає, чи повинно бути, життям Христа. В тому самому посланні до Галатів, трошки раніше, Павло пише: «Живу вже не я, живе у мені Христос». Павло трошки ідеаліст, але цей ідеал вони повинні бути, ми повинні до цього дотягуватися, бо без цих ідеалів, якщо так просто говорити, ну, ви знаєте, грішником був, грішником залишився, так песимістично, нічого не змінюється, то до чого нам би йти? А Павло, ось все так досить бачимо, померла грішна людина. Як може далі жити? Живу вже не я, живе у мені Христос. Ми в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Досить так Висока високий планка. рівень. Так, висока планка. Але ж людина Бо, грішить. ну так, людина грішить, і тому завжди є ця висока планка, знову перед очами, якби стає, що знову куди повертатися. Щоб не обнижувати рівень постійно, але щоб була ця планка не сходила в неї, а завжди ось було життя у Христі, життя з Христом, щоб було куди повертатися, правда, після гріха. Людина, до речі, поєднується, що значить поєднується з Христом? Такий плід таїнства хрещення. Поєднується зі спасительними моментами життя Христа. З його місією, з його проповіддю, з його страстями, з його смертю, з його воскресінням. Ось не просто так абстрактно з Христом, тільки конкретно з Христом. Правда, ну, починаючи з початку, з його втіленням, земним життям і так далі, цілим його життям, аж очікує його другого приходу у славі. Варто нагадати, що це з'єднання з Христом має постійний характер, і тому ми називаємо це печаттю. Ми на початку трошки говорили, що деякі таїнства відбивають, якби, на кандидатові печать, не затирає, яка не стирається. Ось хрещення є одним з таких таїнств, яке ніколи не стирається. Все більше перехрещувати не треба. Людина охрещена вже більше не може перестати бути неохрещеною. Ось там людина, наприклад, інші таїнства є. Таких таїнства є три: це є таїнство хрещення, миропомазання і священство. Ось така печать, яка не стирається. Ось характер грецькою мовою. Правда? Тобто це з'єднання, це запечатане з Христом, воно постійне. Тому величезна трагедія, коли така дитина Божа. Брат чи сестра у Христі, зодягнена у Христа і так далі, грішить. Якби ось в цьому, ці церкви тут особливо підкреслювали це. Кажуть, там ті неохрещені язичники, інші та таке. Вони грішать, бо ясно, що вони це, бо вони неохрещені, то їх є. Але коли ви грішите, там Йоанн Златоуст звертався: о, каже, це є підготовка дров до пекла. Він такі образи вживав. Бо ви, каже, покликані до чогось високого і впадаєте в щось як язичники, їм то ще можна вибачити. Вони цей. А ви покликані до цього, яка відповідальність, подумайте. Ось ці церкви завжди ганили своїх християн, не як тепер деколи можна почути, ті там, всякі, такі. Що, а ні, там їх ці церкви мало цікавили, ті і поза церквою. Язичники, чи які живуть чи там у Римській імперії, чи розпусно, чи їх це мало цікавило. Вони йдуть своєю дорогою, грішною і так далі. А їх цікавило, ви не живіть так, бо ви вже охрещені. Ось на це клався наголос постійно, правда? Коли ви якраз говорите зараз про гріх, про наслідки гріха і про первородний гріх, то дуже перевгнулося з подіями, які відбуваються зараз в Україні. Про ці всі Ну, бомбардування, напади. Це є всі наслідки. війни, всі ці злочини, тероризм, вбивства, це все наслідки первородного гріха. Це все, коли, що гірше, люди, які це роблять, там називають себе християнами. О, в цьому трагедія. Ми там деколи говоримо: о, там терористи, ісламісти,
там терористи, якісь там комуністи були, там червоні, якісь там бригади, ще там щось, не знаю. А тут ці в ім'я Боже, там ще якесь релігійне забарвлення, це ще гірше, це ще більша відповідальність, коли хтось ось вважає, що він виконує Божу волю, нібито. Але насправді це все обман і лицемірство. Само собою, це лише виправдання своїх злочинів, як корупціонери, які деколи йдуть до священників чи щось там, щоб домовитися. Ми вам будемо спонсором, а ви нам не говорите нічого про нашу корупцію і так далі. Тому часто є корупція в країні, якісь чи в області, чи де там, і всі такі, ніхто нічого, бо спонсор вже заспонсорував. Так само терористи Росії, я думаю, що вони, якщо вони називають себе православними, охрещеними і так далі, ну то це виправдання, що можуть вже в ім'я Боже там ось. А потім брехливо називають інших ворогами Христа, з якими вони, ну і починається. Можна вбивати і так далі, робити різні злочини. Але це ще більша відповідальність буде перед Богом за щось таке. Бо Правда, якщо ж це вони все. охрещені. Так, це все наслідки, власне, охрещені, наслідки первородного гріха, коли людина, ось навіть охрещена, щось таке робить. Таїнство охрещення, до речі, ще такий наслідок має бути, дає участь охрещеному у священницькій місії, пророчій і царській місії Ісуса Христа. Ми говоримо це таке про це священство загальне, не те священство служебне, яке є таїнством, але то священство загальне, яке випливає з таїнства хрещення, що кожен охрещений є священником, пророком, царем в тому плані, що бере участь у священстві, пророцтві і царстві Ісуса Христа. Це теж виникає з першого послання апостола Петра, він про це там говорить, в другому розділі. І це з цього виникає теж цього плоду такий обов'язок свідчити, не просто охрестився, я собі, моя приватна справа, ніхто не знає навіть про це, але свідчити про Христа своїм життям, своїми Місія словами. людини. Є місія, звичайно. Тобто таїнство хрещення накладає на людину обов'язок бути активною. Бути, а не пасивною, бути дитиною Божою, тобто жертвувати себе, свій час, сили для Бога, для ближніх, правда? Бо що таке пророк, що таке священник, що таке ну, царська місія Христа? Ну, це служити, це бути пророком, це жертвувати і так далі, проповідувати Євангеліє всім, будувати посеред людей царство Боже. Ось катехізм, до речі, католицької церкви теж про це говорить, що якби, ну, базуючись на постановах ось Другого Ватиканського собору, що це в тисячу, ну я вже не буду, 1270-му номері, здається, катехізм говорить, що через хрещення ми стали дітьми Божими, чи там синами Божими. Дітьми Божими, всі ці, ось які стали ними, покликані проповідувати перед людьми віру, яку вони отримали від Бога через церкву. Ось. І брати теж участь покликані у апостольській, місіонерській діяльності церкви. Тобто не просто ось батьки принесли дитину, охрестили все. Дитина поняття не має, що таке церква, спільнота церковна, свідчення, апостольство, місія, пророк, нічого. Аж з'явиться в церкві на шлюбі. А потім на похороні. Ну, вже сама цього не це. Це дуже прикро, коли ось в цьому християнство полягає. Тільки ось нас хрещення спонукає до активності. Охрещена людина покликана Богом перемінювати, змінювати цей світ, починаючи від себе, але покликана вже тут і тепер будувати Царство Боже, яке не є від цього світу, але у цьому світі воно починається. Ну, про те, що ви говорили на початку, посіяти насіння, яке розростається. Так, Хрещення – це звичайно. є насінина, яка
залежить від людини, чи дасть вона їй Так, можливість. а потім так воно має розростися, приносити пліту, як то в тій притчі. Комусь стократний, когось 60-кротний, когось 40. По різні дари. Кожний приносить, бачимо, одні охрещені мають багато дарів, і їхня місія, апостольство таке на широку ногу, як то кажуть. Інші скромно, але хоча би так. Найгірше, коли нічого, ніяких плодів. Ось людина живе, якби була не охрещена. Також плодом хрещення важливим є дар Святого Духа. Ось знову апостол Павло в посланні про дари Духа апостол Павло говорить, якщо ми хочемо дари якісь і так далі, ну то перше послання до Коринтян. Там з тими дарами у Коринтян проблеми були, вони, то Павло вияснює їм певні справи. І ось там, наприклад, 12 розділі Павло пов'язує хрещення і дари, і так говорить. 12 розділ, легко знайти 13 вірш. Усі, бо ми хрестилися в одному дусі, щоб бути одним тілом, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, і всі ми були напоєні лише одним духом. Ось. Чи в посланні теж до римлян, ось особливо той 8 розділ, він такий, як я вже не раз говорив, такий духовний, про духовне життя християнина. І там Павло так пише: ви ж не тілесні, але духовні, якщо Дух Божий живе у вас. Коли ж хтось Духа Христового не має, то йому не належить. Ось ми через хрещення належимо Христу, тому повинні мати Духа Христового. А як Христос у вас, то тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. І коли дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла духом своїм, що живе у вас. Ось Павло так говорить: тіла ваші мертві через гріх, дух оживий. Але коли у вас живе дух, то і ті мертві тіла будуть оживлені. Тобто ваша гріховність, іншими словами, це такі образи у Павла, мертве тіло. Це значить, ну, гріховне тіло, яке нас тягне до гріха, так коротко кажучи. Але, каже, якщо дух вас живе, не впадайте у відчай з цього приводу, що ось ми схильні до гріха і все таке, нічого не вдіємо. Ні. Як у вас живе дух, то він оживить ці мертві тіла і вас вирве з тої схильності. Принаймні буде вас виривати постійно, тільки будете до Духа Христового звертатися. Ось через це є з'єднання з Христом, тобто дар Святого Духа. Тобто хрещення є духовним відродженням християнина, людини. І ініціатором цього відродження, звичайно, є Святий Дух. Святий Дух, який надихає всіх людей. Неохрещених, до речі, також. Ми про це говорили, що Дух Святий діє поза таїнствами теж. Але однак після хрещення вже Дух Святий особисто перебуває в людині, керує нею, просвічує. Навіть якось в тому самому посланні до римлян, в тому самому 8 розділі, молиться в людині ось благаннями невимовними. В діяннях апостолів особливо бачимо, такі, це дехто називає деколи не діяння апостолів, а діяння Духа Святого, бо там постійно так Святий з'являється, говорить, промовляє, посилає апостолів на місію і так далі. І там в діяннях апостолів бачимо, що Святий Дух постійно пов'язаний з церквою. Там десь там в одному розділі там сказано, що хрестилися вони в ім'я Господа Ісуса. Ось та первісна церква так коротка, що там тринітарна формула була трошки пізніше, як ми говорили. А так скоротше, хрестилися в ім'я Господа Ісуса. І там далі мова. Павло поклав на них руки і зійшов на них Дух Святий. Ось відразу хрещення з Духом Святим було пов'язане. Трошки пізніше, але ми це вже будемо при наступному таїнстві говорити, миропомазані, почали розділяти ці два, що ось постійно хрещення, Дух Святий, і почали поступово, що це, а можливо, це два різні таїнства, взаємопов'язані. І звідси виділилося миропомазання, особливе таїнство Святого Духа, але про це пізніше. В діяннях апостолів бачимо, як це все поєднано. Зрештою, у діяннях апостолів є такий вираз, який часом тепер
харизматики різні використовують, є вираз хрещення в Святому Дусі. Ось у першому розділі Діянь, в 11 розділі. Тобто, ну, в 20 столітті це відродилося, це поняття в харизматичних, спочатку протестантів, потім і в католиків, різних хрещення в Святому Дусі. Це якби, ну, не те хрещення, про яке ми говоримо, це якесь таке відродження того хрещення, якби активація, коли вони охрещена людина якби приспана і так далі, а тут навернулася і хоче жити Духом Святим і молитися і так далі, і так далі, то ось це хрещення, дехто на це величезний наголос кладе, без цього навіть, каже, ти не християнин, там п'ятидесятники, вони постійно питають, чи ти відродився в Святому Дусі, чи ти хрестився в Святому Дусі, якщо ні, або там мовами не говориш різною, ну, то ти не християнин. Ну, це деколи є перебільшення завжди в декого. Але йдеться про те, щоб дійсно наше хрещення було активне. Щоб ми були, ось, власне, те, про що говоримо весь час. Апостольство, місія, пророча функція, священницька, жертовність, розповсюдження Царства Божого в своєму середовищі і так далі. Ось. Активувати програму, знаєте, як у гаджеті. Якщо вона є, але не є, то що з того? Так, так. Тобто це відродження в Святому Дусі належить розуміти не як щось нове, ось тут не було, не було. Тільки якби активація того, що ми вже отримали в хрещенні. Активація чи відновлення того першого дару Духа Святого. Ось саме тому часто ці рухи харизматичні слушно називаються віднова у Святому Дусі. Ось відновлення, не і початок. Якби чогось не було. Ні, відновлюємо. Ось. Бо не може бути іншого хрещення, ніж те, навіть у Святому Дусі, крім хрещення в ім'я Трійці. Апостол Павло в посланні до Ефесян на цьому дуже часто базується ось про те, що є одне хрещення і все. Він говорить, бо є послання до Ефесян, 4 розділ, 5 вірш. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Ось, і це не треба ще тепер. Перше хрещення якесь таке слабеньке, пасивне. Давайте ще раз хрестимося в Святому Дусі, тепер таке вже справжнє. Ні, відновлюємо те перше наше хрещення. Ось. Звичайно, що Святий Дух також після таїнства хрещення дає людині різні дари. Ми не затримуємося лише, що відновлюємо таїнство хрещення і все, і більше. Ні, ще є інші дари теж. Святий Дух дуже багатий дарами, тобто дає людині свій дар у таїнстві хрещення, але потім після таїнства хрещення дає інші дари. Ну, хоч би, наприклад, дар священства комусь дає. Ми ж не говоримо, що священство – це таке відновлення хрещення. Так, це продовження після хрещення, але це вже новий дар. Але комусь дає дар апостольства, або комусь дає дар, не знаю, пророчий, чи ще там якийсь дар, організаторський у церкві і так далі. Це все якби випливає з хрещення, але потребує додаткових дарів, які Дух Святий дає людині. Це така допомога охрещеному, і можна сказати, йти дорогою спасіння, жити таїнством хрещення. І важливим теж плодом святого хрещення є, ми це називаємо, ну, адаптація, не адаптація, адопція, усиновлення. О, ми стаємо дітьми Божими. Ми стаємо Божими дітьми. Апостол Павло ось в цьому восьмому розділі про це дуже гарно говорить. Мало того, тут є невеличкий контраст між отцем і сином, в якому відношенні ми є до отця через це усиновлення і до сина. Це восьмий розділ від 16-го цього вірша до римлян. Сам цей дух свідчить разом із нашим духом, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці Божі, тобто як є батьки і їхні діти потім стають спадкоємцями майна і всього. Павло про це до цього натякає на це. Ми спадкоємці Божі і співспадкоємці Христа. О, цікаво. Христос є Божим спадкоємцем, а у Христі ми співспадкоємці, бо він наш брат.
Ось які відношення. Якщо ми страждаємо разом із ним, щоб разом із ним і прославитися. Ось коли ми співспадкоємці, коли, тобто, долучаємося до його життя через своє таїнство хрещення. Ось бути усиновленим означає належати до Божого єства, стати обоженим, преображеним. Це не просто усиновлення, там якесь таке символічне. Ні, це є конкретне преображення. Це також означає бути вибраним, вибраною. Причому у Божому провидінні цей вибір людини був вже там відвічно. Павло, починаючи своє послання до Ефесян, він так до них звертається, ось відразу говорить так: там прославляє Бога, благословений Бог і Отець, бо в ньому від. Так, перший розділ до Ефесян. Бо в ньому він нас вибрав перед заснуванням світу. Цікаво, що світ не створив, вже нас вибрав в своєму провидінні. Щоб ми були святі і бездоганні перед ним у любові. Він призначив нас наперед для себе на те, щоб ми стали його синами через Ісуса Христа за рішенням своєї доброї волі. І продовжує. Викуплені кров'ю, все інше. Ми вже наперед, чи там у Божому провидінні вже вибрання було цей. Тобто, підсумовуючи, належить пам'ятати, що таїнство хрещення це не просто, це я завжди підкреслюю, щось особисте, індивідуальне, особиста дія того, хто приймає, вибір чогось особистого, але це рішення увійти у спільноту церкви, стати членом церкви, тобто тіла Христового. Через таїнство хрещення вірні стають новим народом Божим. Ось народ Божий, це таке популярне, особливо Другий Ватиканський собор відродив це поняття, яке зрештою біблійне і старозавіття ще. Народ Божий Мойсей виводив з Єгипту до вибрано до цього обітованої землі. І тобто постійно Конституція Другого Ватиканського собору про церкву говорить про церкву як про народ Божий, тобто про всіх охрещених. Ось це через хрещення ми входимо. Цей народ Божий. Тобто стаємо членами церкви, іншими словами. Ізраїль, тепер новий Ізраїль, церква і так далі. І тепер цей новий народ Божий поєднаний не просто силою обітниці та віри, що ось як в старому заповіті були обітниці, народ присягав Богу, ми будемо вірні, а Бог зі своєї сторони присягав бути вірним народу, оберігати його, як тільки народ ставав невірним, ставалися якісь нещастя і так далі. Щось такі були контракт. Тепер є вищий рівень цього буття народом Божим. Ми у Ісусі Христі є усиновленими. Бог сам втілився, Бог сам прийшов до нас, вже не просто якийсь контракт через посередника Мойсея з Богом, так далі. Тільки Бог сам прийшов у цей світ, втілився, став нами, людиною, щоб ми, люди, стали, задягнулися в нього. Контакт став набагато більший. Тобто, входження вже у цю спільноту Божого народу, ну це задягнення у Христа, це життя його життям, таке дуже близьке з Богом. І те, що поєднує всіх членів церкви, мій живий організм, можна сказати, ось це вже наступне там таїнство якесь, ну, правда, це Євхаристія, сопричастя. Ось це те, що тому ось дуже таке логічне, здається, особливо на Сході, це на Заході це розділилося в часі хрещення дитини, перше причастя. Свідомому віці, миропомазання вже там, підлітко, там вже. На Сході залишили це все, хрещення і миропомазання разом, так як було колись, ще коли таїнства не були розділені. Потім вони розділилися, вже стало розумітися, що це два таїнства, але обряд один за одним відбувається. І мало того, дуже часто відразу Євхаристія дитині, щоб в повноті вже охрещений поєднався з усіма іншими охрещеними. Через сопричастя, через Євхаристію. В всякому разі дорогу до Євхаристії відкриває хрещення. І це, ну, тут є знову таки, нема так добре, щоб не було теж погано. Поділ у церкві є
і не можемо з усіма мати сопричастя. Ось православні, католики, протестанти. Протестанти ще й до того не всі визнають Євхаристію, для них це багатьох символ і так далі. Але хоча б православні католики. Ось ми всі охрещені, а Євхаристію не. Ну, це ще претензії Євхаристії, будемо говорити. Це трагедія, що в тілі Христовому одне тіло і поділи так, між членами церкви, бо хтось там інакше розуміє, як це тіло має виглядати, хто голова видима, хто невидима, хто що і так далі. І ніяк. І тому весь екумінічний рух іде до того, щоб охрещені. Бо це є головний плід. Павло про це говорить в посланні до Коринтян, 13 розділі. Він говорить: є багато дарів, і такі, і сякі, хтось із вас апостол, хтось із вас цей. Але я вам скажу тепер найбільший плід, який є. І 13 розділ починається. Любов, якби я мав говорив мовами такими, якби я тіло видав на спалення, пророкував горе, переносив, а любові не мав, то я ніщо. Це він говорить коринтянам, які мають різні дари, одні пророкують, треті щось там. І це нагадування нам, охрещеним всім, постійно, що якщо ми не маємо любові, ну то всі наші апостольська місія, така, сяка, вченість, невченість, нічого не значить, пророцтва. А те, що джерелом любові в церкві такої Божої, це є Євхаристія, власне. Коли Бог сам себе, Бог любов сам себе дарує тим охрещеним вже потім. Тому це дуже, дуже важливо. А маємо, бачимо, поділ. Тому поки що ми говоримо про єдність церкви на таких так званих мінімалках, на мінімумі, на тій базі, а саме на хрещенні. Що принаймні нас поєднує хрещення, але звичайно, що цього недостатньо, бо це така база, це фундамент, а де стіни? Дах. Це вже на цьому ми всі стоїмо, так, на цих підвалинах. Протестанти, католики, православні, всі, які охрещені в ім'я Трійці, це нас об'єднує. І завдяки цьому можемо зустрічатися, навіть молитися разом, що там деякі твердять православні, що не можна молитися. Ну, але це в них такі застарілі погляди, там якісь канони старі цитують. Але мусить бути ще будівля, ще мусить бути звершення, завершення, тобто Євхаристія, спільне співслужіння, сопричастя, повна єдність церкви, видима тіла Христового, щоб усі охрещені могли брати участь у спільній трапезі тіла і крові Христа. А це є одним з головних завдань церкви, тобто екумінічного руху. Ось це так, я думаю, ми вже помаленьку завершили. Звичайно, про хрещення можна багато говорити, але я думаю, достатньо, вже не знаю, скільки катехез було, 10 чи скільки, чи 8-10, про це таїнство. І я думаю, якось нам вдалося трошечки вияснити, Пояснити, так. його І значення. дякую вам за те, що ви сьогодні прояснили про дари, про плоди таїнства хрещення, бо вони Плоди, так. насправді відкрили, чому є хрещення, скажімо так, воротами до спасіння, чому це є дверима, Так. чому воно конче необхідне до спасіння. Дякую вам. Звичайно. Добре, всіх благ тоді з Богом і до наступних Бога і зустрічей. продовжимо з наступними таїнствами. Так. Дякую.